Усе скоро настане знову. Скоро в масштабах Всесвіту. Та важко, довго в масштабах людини. Скільки потрібно часу, щоб виспатись? Доки не настане ранок. Не можна почати роботу, доки темно. Вночі не можна не спати. В цьому немає сенсу. Це час, коли можна відпочити. Навіть якщо ти не втомився, ти не почнеш роботу, доки природа не дасть тобі на це дозволу. Коли настане ранок, в тебе не буде часу на гарні сни. Вранці треба готуватися до роботи. А потім знову можна буде бачити сни. Усі хочуть бачити гарні сни. Вони допомагають виспатись. Працюєш не для відпочинку. Ти відпочиваєш для того, щоб працювати. Не бувало. Щедрі вечір.
Як ти заснеш, покинуття, покинуття під лавкою, накриються китайкою, щоби Чуєш, як пішла ніч? Це означає, що сон має піти з нею. І почнеться ранок. Усе починається з ґрунту. Виростає з нього земля, матір усього живого. Але з ґрунту нічого не виросте, якщо не запліднити його. Батько той, хто дає землі сімена. Та про батька мало хто згадує, забувають про того, хто дає життя самій землі. А може, батькові й не потрібна ця увага? Подяка людей для нього не головна. Він робить те, що велить природа. Thank you.
усе скоро настане знову. Скоро в масштабах Всесвіту, та важко, довго в масштабах людини.